Факти підсумовують новини п'ятниці. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні у Верховній Раді уряд офіційно презентував бюджет на 2019 рік. У кошторисі цифри доволі оптимістичні. Міністри обіцяють із січня підвищити мінімальну зарплату, з березня проіндексувати пенсії і запевняють, що економіка зросте на 3%. Єдиний величезний ризик для країни наступного року – це шалені зовнішні борги. Але і тут у Кабміну є план. Усе слухав і записував наш Василь Саф'янюк. Презентація головного кошторису країни на 2019-й у парламенті почалася із суперечок. Радикали вимагали, аби спершу були запитання до міністрів, а потім бюджет. Швидко порадившись із прем'єром і депутатами, спікер погодився. І вже за півгодини очільниця Мінфіну Оксана Маркарова представила основні показники кошторису, який, на її думку, буде бюджетом розбудови. 2019-го до скарбниці хочуть зібрати понад 1,8 трильйона гривень, а витратити планують 1 трильйон і майже 94,5 мільярди. Дефіцит запланували на рівні 90 мільярдів. Економіка наступного року продовжить зростати орієнтовно на 3%. Інфляція ж, очікують в уряді, має знизитись до 7,4%. Мінімальна зарплата із 1 січня – 4173 гривні. Найбільше витрачати планують на оборону та освіту. На армію та силовиків хочуть виділити майже 210 мільярдів гривень. Освіта і наука отримає ще більше – понад 242 мільярди гривень. Добавлять грошей і на медицину – понад 92, і на ремонти та будівництво доріг – 56 мільярдів гривень. Найбільший ризик для країни – величезні зовнішні борги. Наступного року доведеться віддати кредиторам понад 400 мільярдів. Але уряд запевняє, Мінфін до цього точно готовий і має чіткі пріоритети. Перше – утримати макростабільність і зменшувати дефіцит. Друге – це задіяти всі інструменти для прискорення економічного зростання. Забезпечити мир і захистити суверенітет через фінансування безпеки і оборони. Запровадити ефективне врядування і збільшити підзвітність і прозорість. Такі оптимістичні цифри народні обранці зустріли стримано, а опозиція розкритикувала. Найактивніше кричали радикали, Самопоміч і Опоблок. Житлові субсидії для населення. В минулому році 70 мільярдів, зараз пропонують лише 55 мільярдів. І це на фоні підвищення 20% цін на тарифи на природний газ. Прем'єр заспокоїв, проблем із виплатами пенсій та субсидій точно не буде, а зарплати і пенсії потроху, але зростатимуть. І додав, у бюджеті навіть запланували понад 9 мільярдів на фонд регіонального розвитку. А один із головних пріоритетів – це фінансування безпеки та оборони. І підвищення виплат обов'язково відчують усі наші військовослужбовці. Оскільки питання фінансування української армії, українських військових, модернізація озброєння. Це питання є дійсно одним із самих головних пріоритетів в нашій країні. Але одночасно ми пам'ятаємо і про бюджетну сферу. Всі люди отримують підтримку, всі, хто її потребують. Всі люди будуть забезпечені субсидіями, незалежно ні від чого. І я вам це гарантую. Після презентації головного кошторису сесійна зала виглядає традиційно для п'ятниці. У залі під куполом не більше 30 народних обранців. Та й ті не бюджет на наступний рік обговорюють, а чекають свого часу, аби виступити з центральної трибуни. Василь Саф'янюк, Сергій Семенченко, «Факти», ICTV. Сьогодні на передовій маємо вже 2 поранених. Ворог атакував 8 разів. З гранатометів окупанти обстріляли наші позиції біля Кримського. У районі Гнутового гатили ще й з кулемета. А ОБСЄ повідомляє, що на Донбасі виявили нову російську техніку. Зокрема, у Круглику стоять 39 танків, а в Донецькому – 3 великокаліберні міномети «Сані». Міністр МЗС Павло Клімкін уже домовився про зустріч зі своїм колегою з Угорщини Петером Сіярто щодо скандалу з видачею у Береговому угорських паспортів українцям. Зазначив, що його обурюють маніпуляції з громадянством і відверте порушення угорськими консулами законодавства. Водночас Клімкін визнає, що в ситуації є провина і самої України, бо досі немає стратегії підтримки українців угорського походження. Очільник МЗС також зазначив, що влада не буде переслідувати нікого, хто отримав угорський паспорт у Береговому. От про поведінку консулів планує поговорити з міністром МЗС Угорщини наступного тижня в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. І наполягатиме, або Угорщина сама відкликає скандального консула, і це буде конструктивний підхід, або наша держава його вишле, заявив Клімкін.
угорські консули, а вони є офіційними особами, вони мають дотримуватись Віденської конвенції про консульські зносини, на нашій території роблять те, що не дозволено, вони інструктують, так би мовити, про те, яким чином вводити в оману українське законодавство. Також Павло Клімкін сьогодні розповів, що Україна офіційно повідомила Росії про розірвання договору про дружбу і співробітництво. У відомстві впевнені, що це дієвий спосіб боротьби з російською агресією. Наші юристи використовуватимуть договір для позовів у міжнародних судах, адже Росія порушила всі його положення. Зокрема, у лондонському суді розглядатимуть справу збройної та гібридної агресії проти України. Нагадаю, термін угоди про велику дружбу спливає наприкінці вересня цього року, тож Україна вирішила його не подовжувати. Рішення ухвалила РНБО і підписав президент. Путін – матрьошка Трампа. З такою обкладинкою вийде новий номер американського журналу Time. Редактор Ден Стюарт опублікував картинку на своїй сторінці у соцмережі у Твіттері. На ній велика розібрана матрьошка, найбільша з фігурок із зображенням американського президента. Всередині менші – Пол Манафорт, колишній глава передвиборчого штабу Трампа, російський мільярдер Олег Дерипаска, а Путін у вигляді найменшої матрьошки. Заголовок Time у перекладі з англійської звучить так: «Усі люди царя», як олігархи Путіна потрапили всередину команди Трампа. Номер присвятили політичним відносинам Москви і Вашингтона, зокрема під час президентських виборів у США 2016 року. Після втрати російського ринку Україна збільшує експорт до Європи. Нині це вже 40% з того, що продаємо за кордон. І не тільки харчі, а й різне устаткування. Особливо прихильна до нашого експорту Польща. Про все докладно далі у спецрепортажі. Львівська кава, київська халва, різноманітні напівфабрикати та напої «Made in Ukraine». Українських продуктів повно на полицях польських магазинів. Європейські стандарти нашим виробникам під силу, а ціни успішно конкурують із тутешніми. Українські цукерки, наприклад, на 20-30% дешевші, ніж польські. Особливо поляки полюбляють наші закрутки. Найкраще купують ікру кабачкову. Це хід продажів. Та солодощі. Купила саме їх, бо дуже подобається. І татом їх любить. Мене колись ними подруга пригостила. Відтоді завжди і собі беру. Українська курка, мед та олія теж до смаку. Щоправда, відрізнити наше від європейського часто неможливо, бо фасують продукти вже в ЄС. Саме Польща – найбільший покупець українського. І цього року може стати головним торговельним партнером України. Загалом на Європу завдяки зоні вільної торгівлі припадає понад 40% нашого експорту. Попри це, компенсувати втрату російського ринку досі не вдалося. Якщо 2013-го експорт нам приносив понад 60 мільярдів доларів, то рік – 40. До 2014-го року порядка 7-10 мільярдів доларів наших продаж на територію РФ – це була продукція машиностроїтельного комплексу. Но в тот же период времени мы активно продавали в Европейский Союз сырье. И ничего не изменилось. Мы так и продолжаем продавать сырье. Щоб відправити наші машини з устаткуванням до Європи, потрібно їх модернізувати. Але це під силу далеко не всім. Хоча помітний прогрес. Уже 15% нашого експорту в Європу – машини. Одеське підприємство постачає свої холодильники до 10 європейських країн. Їх можна побачити в супермаркетах Італії, Британії чи Нідерландів. І ціни на них часто навіть вищі за європейські. Конкурують якістю та ідеями. Стоїмость нашого обладнання не ніж європейської, іноді на рівні, на деякі моделі чуть-чуть ніж, але це не радикальне змінення ціни. Тобто все відлічне в мозках, в головах інженерів, які створюють цю продукцію. Догодити європейському покупцю було нелегко після невибагливого російського. Підштовхнула не лише торговельна війна Росії, а й зона вільної торгівлі. Ми та обнулились, дешевше стало возити імпортні комплектуючі і вивозити вже готові холодильники. Завдяки цьому ж, а також дешевій робочій силі, з 2015-го в Україні європейці збудували кілька нових заводів. У нас вирішили виготовляти деталі для автомобілів. Від чохлів на сидіння до автоелектроніки. Навіть для BMW, Audi чи Мерседесів. Тож хоч поки ми і не постачаємо масово високотехнологічні продукти з високою доданою вартістю, ми змогли бодай стати частиною європейського виробничого ланцюга. Український експорт до Європейського Союзу майже 84% – це проміжні продукти.
Це означає, що наші товари використовуються в якості ресурсів для виробництва якихось інших товарів в Європейському Союзі. Це абсолютно класна ситуація. Але щоб рухатися далі, потрібно ще багато. Передусім, сприятливий бізнес-клімат для іноземних інвестицій, дороги, дешеві кредити, а головне – боротьба з корупцією, зокрема на митниці. Адже контрабанда теж гальмує розвиток чесного бізнесу. Христина Гавриш, Оксана Буньківська, Назар Бурхан, Факти, ICTV. Британія ніяк не може домовитись про умови виходу з Євросоюзу. Переговори зайшли у глухий кут, заявила прем'єр-міністр Тереза Мей після саміту в Австрії. Вона хоче зберегти спільний економічний союз, але при цьому створити кордон з Ірландією. Але такі умови вже не задовольняють ЄС. Також Лондон не хоче платити компенсацію за вихід із Євросоюзу за те, що користувалися спільним бюджетом, хоча ці умови ніде не прописані. Після того, як не вдалося досягти компромісу, на саміті виник справжній скандал. Канцлер Німеччини Ангела Меркель дипломатично принизила британську прем'єрку і не потисла їй руку. Відсутність угоди краще, ніж погана угода. Водночас для Британії найкраще вийти з Євросоюзу із попередніми домовленостями. Тому я запропонувала третій варіант. Однак наші пропозиції відкинули. Сьогодні 10-мільйонний біометричний закордонний паспорт вручив президент Петро Порошенко. Церемонія відбулася у найбільшому центрі надання адміністративних послуг у Києві в універмазі «Україна». Щасливою власницею 10-мільйонного документа стала студентка Поліна, яка навчається на політолога в Київському національному університеті імені Шевченка. До речі, нині український паспорт за рейтингом цінності на 24-й позиції. Він гарантує безвізовий в'їзд у 90 країн світу. 12 найкращих студентів двох провідних університетів Дніпра отримали іменні стипендії Фонду «Україна». Нагороджував їх другий президент України Леонід Кучма. Програма підтримки молоді, яка прагне присвятити себе науці, існує з 2004 року. За цей час стипендії отримали сотні студентів. Загальний стипендіальний фонд цього року – понад півмільйона гривень. Цих нагород прагнуть, про них мріють, задля них багато вчаться, досліджують, працюють. Уже 11 років студенти університету імені Альфреда Нобеля здобувають іменні стипендії президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Цей виш – єдиний приватний навчальний заклад у стипендіальному списку. Нині тут обрали 5 найкращих студентів різних спеціальностей. Серед них і Орина Селезньова, майбутній маркетолог. Безусловно, это карьера, безусловно, это твое развитие, это твоя будущая жизнь, это то, как видят тебя люди, то есть чтобы ты понимал, что ты умеешь общаться, чтобы понимали, что ты умный, развитый, образованный человек. Кожна стипендія становить 15 тисяч гривень. Лауреати самі вирішують, на що їх витрачати. Хто саме отримає нагороду, визначають вище. З-поміж критеріїв – успіхи у навчанні, здобутки в науково-практичній роботі, участь у житті громади і держави, мистецькі та спортивні досягнення. Ми ставимо таким чином, щоб студенти, які отримують стипендії Леоніда Даниловича Кучми, пройшли хороший відбір на конференціях, на наукових форумах. В університеті імені Альфреда Нобеля, в Україні, в Європі і в світі. Свою стипендію студент Дніпровського університету Владислав Пророка планує витратити на саморозвиток. Хлопець здобуває освіту з авіа- та ракетобудування. Усі його наукові роботи та розробки пов'язані з космічною галуззю. Якось оця модель ракети, що випускає супутники. Ракета призначена для виводу супутника в Кансат. Виходить, тут знаходяться два супутника Кансат, це під них відсіки, можна бачити. Тут парашутний відсік. Ракета взлітає на висоту около 2,5 кілометрів. В апогеї вона розділяється на ці дві частини. Вибрасується парашут, і вона постійно спускається в пределах того полігону, з якого вона стартує. За час існування програми майже сотня найкращих студентів-фізтехівців Дніпровського національного університету отримали стипендії президентського фонду «Україна». Найбільше уваги тим, хто опановує саме технічні спеціальності. Ми розраховуємо на енергійну роботу наших фахівців в технологічному плані, в плані інженерії. І ми розраховуємо, що вони будуть сприяти відродженню
цілих галузей. Після розмови зі студентами нинішніми зустріч з однокурсниками. Уже традиційною стала і щорічна зустріч Леоніда Кучми з випускниками фізико-технічного факультету Дніпровського національного університету 1960 року. Нині цей випуск святкує 58 років. Коли ми сюди приходимо, спілкуємося з друзями, товаришами, приємно бачити, господи, а й раз в году це буває, радість така, щастя. Бодрость духа, і що ще? Нічого матеріального, але бодрость духа. Це, мабуть, головніше. Увага до науки і техніки має бути ключовою для української влади і сферою, куди слід вкладати гроші насамперед. Це найкраща інвестиція в образування. В образування і в здоров'я, я думаю, що це найвеликі інвестиції. Ну, нам немножко надо, так сказать, курс менять, потому что сегодня мы в основном готовим больше гуманитарных наук, больше экономистов. Надо уже переходить на технические науки, потому что без научно-технического прогресса ничего хорошего не будет. Разом з університетами Дніпра щорічно за програмою підтримки обдарованої молоді Президентський фонд «Україна» присуджує іменні стипендії студентам провідних вишів у Харкові, Києві та Чернігівщині. Загальний стипендіальний фонд цього року – понад півмільйона гривень. Христина Венгалівська, Денис Сінегін, «Факти», ICTV. Скандал у Львові. Місто купило німецькі трамваї, але виявилось, що їхні двері не всюди відчиняються. Не підходять за висотою до деяких львівських платформ. Тепер міркують різати двері чи руйнувати парапети, або ж просто не пускати нові трамваї до незручних зупинок. Чому допустили таку помилку, дізнавались наші львівські журналісти. 14 берлінських трамваїв не можуть виїхати на маршрути у Львові. Виявилося, не врахували висоту львівських платформ. Вони просто блокують двері. Чому ж придбали такий транспорт, який не підходить для львівських зупинок? Головний аргумент комунальників – вартість. Трамвай новий – це щонайменше 1 мільйон євро, а трамвай отакий вживаний – це 1 мільйон гривень. Рішення не за нами. Тобто або різати двері, або трощити платформи. А це у будь-якому разі витрачати додаткові гроші. У Львів Електротрансі кажуть, щоб двері нових трамваїв відчинялися, їх треба вкоротити у середньому на 7 сантиметрів. Утім, у такому розв'язанні проблеми фахівці не впевнені. Реконструкція може зіпсувати механізм електротранспорту. Треба вивчити проблему, її рішити нормально, щоб все було добре, щоб чим найменше було втручання в роботу механізмів трамваїв. Громадський активіст Святослав Товстига каже, трамваї придбали якісні, а проблема виникла через безгосподарність при облаштуванні понад 20 зупинок. Адже платформи зробили на 5 сантиметрів вищими від норми. Максимальна висота для виділених трамвайних зупинок було 30. В даному випадку ми маємо виділені зупинки чи суміжні в межах 34 сантиметрів. Людина, коли виходячи з трамваю, може спотикнутися об цю припідняту платформу, бо вона не відповідає нормам. Поки фахівці вирішують, чи різати двері, у мерії схиляються до рішення просто запустити всі вагони на маршрути без підвищених платформ. Таких 2 з 10 існуючих. У решті ж напрямках пасажирам доведеться їздити старими трамваями. Наталя Кулик, Юрій Маковецький, «Факти», ICTV. На ICTV буде ще більше гумору. Стартує новий серіал «Папаньки», головні ролі в якому виконують артисти дизель-шоу. Це веселі історії про 4 друзів-чоловіків, які живуть в одній зі столичних висоток. З авторами фільму та акторами зустрілись наші журналісти. Пап, ну може я сьогодні в школу не пойду? Євген – керівник театрального гуртка. Єгор досі шукає свій шлях у житті. Микита – банкір, який щойно став татом. Та Сашко – холостяк і король вечірок. Прем'єра. Дизельна комедія. «Папаньки». Це серіал «Папаньки». Історія про друзів, які живуть у звичайній столичній багатоповерхівці. Дуже різні, але об'єднані бажанням правильно виховати дітей. Головні ролі у серіалі виконали Єгор Крутоголов, Євген Гашенко та Євген Сморигін. Вже знайомі українцям зірки «Дизель-шоу». Також на екрані з'явиться Олег Стальчук, головний закадровий голос телеканалу ICTV. Епізодичні ролі дісталися і дітям самих акторів. Євген Сморигін просто щасливий, що знімається разом зі своїм сином. Він пройшов кастинг і все, і реально його утвердили на роль моєго сина. Так що нам грати особливо не приходиться. Не приходиться, да. Ну, тільки бабушку ми полюбили, нашу нову бабушку. І тому нам дуже легко, ми... І комфортно. Наскільки нам відомо, це перший серіал про пап, де видна
функция именно отцов. Очень важно. Очень важно. Самое главное. Интересно, чтобы зрители посмотрели и сопереживали именно папанькам. Автори ідеї нового серіалу кажуть, усі історії з життя, але такі яскраві, що дивитися буде цікаво кожному. Сценарії – бомба. Просто клас. Папаньки – це великі дітки, такі, вони такі виросли, і не всі повзрослили. І в якихось ситуаціях проявляють себе як дітки. Да. Стрічку знімали півроку. На природі, у спальних районах та на вулицях Києва. У павільйонах студії побудували 4 квартири і пологовий. Виходитиме серіал «Папаньки» з 24 вересня о 21:30 з понеділка по четвер. Дивіться «Папаньки» на ICTV! Володимир Варфоломієв, Валерій Герасименко. Факти ICTV. Ну що ж, факти бажають вам веселого вечора п'ятниці. Прощаються до завтра. На все добре.